Начальник Чопської митниці Сергій Харченко здав усі контрабандні схеми, що провертались на митниці. Скільки грошей, кому що і за що платив. Скільки контрабанди везли та вивезли з області братки з інших регіонів, далі в чистосердечному зізнанні. Доброго дня. Харченко Сергій Миколаївич, начальник Чопської митниці. На посаді 5 місяців. Як вже казав, що мій брат женатий на сестрі Калітніка. На посаду прийшов, я не був допущений до цих потоків. Те, що були тут люди, які займалися роботою, вони вели. Потоки були приблизно наступні. Я можу там дещо помилятися, але не думаю, що багато. Це десь приблизно 700 бусів Італії кожні вихідні. Десь так множити, я думаю, 300-400, може і до 500, 300-400, щоб не помилятися, я думаю, євро в середньому з буса. Проїжджали тут мінівени, буси, буси невеличкі, якщо їхали, може там до 4 кубів, з одягом з Китаю. В середньому десь там, виходило 250 доларів за куб. Машини були від 2-3 куба. Якщо ми брали там, наприклад, 50 машин, то відповідно можна порахувати. Хто збирав гроші? Були люди, тут цивільні, вони вже звідси повтікали, як я знаю, деякі казали, що програмні. Тобто був ніякий Леонід, був ніякий Ростислав. Ці двоє були з Києва, Леонід Ростислав, один був чоловік Владислав, він був з Одеси. Вони займалися тими питаннями, не знаю, як збирали, чи десь за день, чи десь за місяць, чи десь в кінці місяця, але звідти вони десь вивозили на Київ, як мені відомо. Мене до цих діл не дуже допускали, тому що, щоб я десь не підставив, тому що я збирався робити кар'єру. Доставили Харченка представники правого сектору. Як кажуть, молодого начальника родича Калєтніка ніхто не примушував. Він сам прийшов здатися, як то кажуть, із повинною. Ніхто не бив, нічого не було, все тихо. Представникам правого сектору дав начальник митниці, вже правда колишній, і номери телефонів чоловіків, що приходили за вилученою даниною на митниці. Після зізнання написав заяву на звільнення з посади і пообіцяв покинути Закарпаття. Була корупційна схема. Вона називалася на їхньому сленгу «програма». Тобто вони називали це програмою. Оце, що були люди з Києва і з Одеси, які забирали гроші. Йому запропонували покинути територію Закарпаття на протязі 12 годин, тому що його сюди прислав Калєтнік, там невідомий, з якоїсь Херсонської області чи звідки. Він сказав, що він погоджується, все йде відставку, покидає Закарпаття. Сказав, що претензій жодних немає. Екс-начальники Чопської митниці провели до машини, там зустріли ще одного із начальників структури. З якої кількості йде завтра буде йти італійський бус? Вони непередбачено їдуть, в основному вони переміщуються через митний кордон України, в принципі, в такі дні, як з суботи на неділю, менше, з неділі на понеділок. Вони заїжджають в Україну, у вас питання, в Україну, в Україну. Суму, яку здають кожен бус. Харченко казав 400 євро з буса. Не знаю. Я в цьому не усвідомлений, говорю вам прямо, відверто, і можу перехрестити. Та ви не хрестіть. Я перехрещуся, тому що я візьму. Два питання, та й все. Хто відповідає за прохід італійських бусів? Старші зміни. Напевно, старші зміни, звісно. Куди кошти йшли зобрані? Іванчові, Калєтніку, кому передавалися кошти, які зобрані з поста? Я вантажний пост. В цій системі абсолютно, в тих схемах, темах абсолютно не причетний. Анатолій Ципещук, на відміну від свого колишнього керівника, так легко не здався, нічого не розповів, присягнув про жодні схеми, не усвідомлений, натякнув, ці руки нічого не крали, а очі нічого не бачили. Відтак чоловіка мучити не стали і відпустили. Відтак наразі Чопська митниця залишилась без керівників.